Райвиконкому на черговому засіданні проголосували за початок процедури обстеження і взяття на облік безхазяйного нерухомого майна по вулиці Мазура, 22А. До нас надійшло звернення, запит від прокуратури по приміщенню готелю «Горизонт» за адресою Мазура, 22А. Ну, у нас є положення таке про взяття на облік, про порядок взяття на облік безхазяйного нерухомого майна. Відповідно до цього положення ми прописали, тут задіюється і управління житлово-комунального господарства, архітектури, ну і, звичайно, економічного розвитку. Це лише початок, ця процедура займає не менше року, вона буде завершуватися рішенням суду, якщо все піде так, прописано по положенню. Мова йдеться про колишнє приміщення готелю «Горизонт», що зараз знаходиться у напівзруйнованому стані і слугує ночівлею для безхатьків і місцем небезпечних ігор для дітей, що проживають поряд. Маємо додати, що знаходиться аварійна будівля посередині затишного двору багатоповерхівок, тож таке сусідство викликало багато запитань зі сторони жителів.